Тому на з'їзді Народного фронту ми заявили про необхідність внесення змін до Конституції і закріплення в ній стратегічного курсу на членство України в НАТО та ЄС. Народний фронт вітає ініціативу президента щодо внесення відповідного законопроекту до Верховної Ради. Народний фронт однозначно підтримує даний законопроект. Друге. Уряд подав до парламенту проект державного бюджету на 2019 рік. Вважаємо цей проект бюджету збалансованим. Важливо ухвалити його вчасно. Цього очікують сектор національної безпеки, розпочати реформи та надважливі інфраструктурні проекти, мільйони пенсіонерів, вчителів і лікарів. Окрім того, у бюджеті передбачене фінансування виборів президента України та Верховної Ради України. Це забезпечення конституційного права громадян на вибір. Відразу наголошую, що Народний фронт не допустить політичних ігор навколо прийняття бюджету. У такий відповідальний час бюджет країни не може перетворитися на ринок для популізму та демагогії.